Більше сотні курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України прибули до Мукачівського прикордонного загону для несення служби. Примір дальний підрозділ, голове так подумав, так? Вони пересадуться на другу аеродром. Вони будуть використовуватись на чотирьох місцях тривалих несення служби, які в оперативному відношенні дуже напружені, і це буде суттєво посилювати охорону ділянки кордону. Такі місця тривалого несення служби є і на українсько-угорській ділянці кордону, також і на українсько-румунській ділянці кордону. Це відділи прикордонної служби Лужанка, Ділове, Яблунівка. Власне, це ті підрозділи, які на сьогоднішній день являються найбільш активними ділянками, де протиправні елементи намагаються здійснити правопорушення. Надавати допомогу штатним військовослужбовцям курсанти будуть протягом місяця. Весь цей час вони будуть базуватись у наметовому містечку, спеціально підготовленому до їх прибуття. У визначених місцях на кордоні облаштовано місця тривалого несення служби, які дають змогу абсолютно всім забезпечити майбутніх офіцерів. Це і місця для відпочинку, і місця для прийому харчування, також організації певного дозвілля курсантів. Курсанти Національної академії для посилення прикордонних патрулів залучаються вже не вперше, зауважує Леся Федорова. Але така взаємодія зі штатними військовослужбовцями вже довела свою ефективність. І тому курсанти ще не раз будуть мати змогу попрактикуватись в тій справі, якою планують займатися в майбутньому.